Свою чорну справу вони готують заздалегідь за усіма канонами кримінального сюжету. Їм по 18. І вони абсолютно впевнені в власних силах. Об'єкт – місцевий кіоск. Мета – наїстися та напитися. Кожен із трьох грабіжників має своє чітке завдання. За допомогою підручних засобів, там руки, ноги, вони там тої ж самої металевої арматури, вони виламали цю дирку. Найменший хлопчинка заліз туди, він обдивився по цьому дирку. Ми договорилися, що заліземо в дорог. Я знову взяв залізну трубу і ми пішли до того дирка. Я перший заліз і виліз, подивився, що там є. Заліз перший, потім заліз. Вони в пакети мені все подали і ми пішли. Спершу наче не нахабніли. Взяли кілька пляшок води та пішли розважатися на дискотеку. Але душа прагнула справжнього свята. Гуляти так гуляти. І хлопці знову вирішують повернутися до улюбленого кіоску. Винесли все, винесли продукцію, яку невелика кількість там була ковбасних виробів, кави, чаїну, все, що можна винести. Як виявилося, то вони три рази залазили. Цього разу, отримавши здобич, друзі подаються до місцевої школи. Тільки сіли поїсти, а тут розлючений господар кіоску. Побачили якусь машину, хтось над'їхав, сказав: хлопці, чекайте, стояти. Хтось там почав перший бігти. Нас побачили, це був син хазяйки цього ларка. Ми настрашилися і ми розбіглися в різні сторони. Грабіжники не здогадувалися, що бомбили магазинчик просто на очах у мешканців сусіднього будинку. Саме вони й повідомили власника кіоску про зухвалих молодиків. На даний момент троє підозрюваних осіб затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошена підозра та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Далі ми будемо клопотати, що це увелі тримання під вартою. Тепер нахабним, але не фартовим грабіжникам доведеться набиратися розуму вже за ґратами. Утім, яким саме буде цей досвід, все залежить від їхнього власного сумління.